Скала просима до біблійного коледжу у Стайнбек, Манітоба, який повністю оснований на Біблії та уповноважує студентів слідувати за Ісусом, служити церкві та впливати на цей світ. Тут у нас центральний вхід до коледжу. І ми зараз будемо заходити до офісу адміністрації, де сидить наша прекрасна Ванеса і працюють команди для вступу та фінансів. Це офіси професорів, з якими, які просто можуть бути кожним наставником, не тільки професорами, що дуже-дуже класно. Далі ми входимо в коридори коледжу. Зараз вам покажу наші класи. Вони не дуже великі, але насправді мені це дуже подобається, тому що в великих класах ти можеш більше спілкуватися з людьми і не відчуваєш себе настільки далеко від інших людей і від інших студентів. І професори також можуть легше орієнтуватися на студентів. Так, це кімната, де наші студенти можуть грати ігри, говорити один з одним, знати холодильник. Також дивитися різні фільми та просто проводити весело час. Тут ще один клас у нас, досить новенький. Також те, що мені подобається в цьому коледжі, це те, що в нас є кімната фітнесу, спортзал. Він не є великий, але насправді тут є все, що вам потрібно. І тут набагато дешевше, ніж сюди. Зараз ми знаходимося в чаплі, де проходять наші щоденні служіння студентів у коледжі. Зараз на даний момент проходить урок драми. Це прекрасне місце, де можна більше знайомитися з студентами та з професорами. Зараз ми заходимо до гуртожитку хлопців. Тут така невеличка прихожа. Зараз будемо проходити через кухню та lunch area, де хлопці можуть читати Біблію, робити уроки. Це одна з кімнат. Те, що мені дуже подобається цього гуртожитку, те, що тут люди можуть не тільки жити, а також рости духовно, читати Біблію, вивчати Біблію та заходити нових друзів, які призвалишаються твоїми друзями на дуже-дуже-дуже довгий час. Зараз ми знаходимося у робочому гуртожитку, яке дуже затишним місцем, з каміном також. Та кухня, також місце, де люди можуть відпочивати. І також тут проводяться домашні групи, де можна рости духовно та спілкуватися з дівчатами і знаходити нових друзів. Тут також місце, де можна вчитися. Я вам зараз покажу спальню, одну спальню. Дуже-дуже гарно. Місце просто нереально прекрасне. Тут також можна поставити парту, до якого можна вчитися. І в цьому приміщенні є кондиціонери, також є батареї, тому тут ніколи не буде ні холодно, ні жарко. Це прекрасне місце, де можна провести весь семестр та весь рік у коледжі.